Це ділянка траси міжнародного значення Київ-Харків-Довжанський у передмісті Харкова. Рух пожвавлений в обох напрямках. Близько о пів на 11 ранку просто на дорогу виходять кількасот людей. Віталій – фермер з Валківського району. У господарстві в обробітку 50 гектарів. Чоловік говорить, вітчизняні фермери не зможуть конкурувати з іноземцями, якщо ті отримують право купувати землю. Фермера нема коштів купити землю. І дешевого кредиту, скажімо так, теж вряд ли буде. Навіть те, що вони кажуть під 5% річних, то це на 5 років дадуть кредит. Ну це 5 років працювати, ну ні за що, в ноль. Ти собі працюєш, просто хоч би хватило на той кредит віддати. Не кажучи вже про техніку купити і все. В акції беруть участь аграрії з різних районів Харківщини. Побоювання у всіх однакові. Великі холдинги та іноземні компанії навряд чи будуть зацікавлені у розвитку села та його інфраструктури. Наприклад, у мене батьків, чоловіка, у нас 5 паїв. Теж здаємо ж в оренду, отримуємо гроші. Ну так це ж будуще, розумієте? То я можу ж кожен рік отримати. Приїхали всю життя, наші діди, прадіди воювали, щоб відстояти свою землю. А зараз що, прийдеться віддати так, по закону? Ну це, я вважаю, неправильно. Ні, продажа повинна бути тільки чисто українцям, своїм, та і все. І налажити аграрну систему. Тоді буде діло. А іноземці нам Україну не спасуть і не поможуть. Люди хочуть робити на землі і будуть робити. Знають, тільки допомогти їм, державі, допомогти і все. І все вийде. На час акції протесту поліція перекрила рух. Утворились затори. Автівки в обидва боки пропускали через дорогу на заправці. Водії до незручностей ставляться по-різному. Ну, звісно, ну а зачем это саме от это вот устраивать? Одним их ходут, чем они вот люди на работу, люди по делам, люди спешат зарабатывать деньги, щоб кормить свои семьи. А видите, как оно получается? Я не обломлюсь. Постоим чуть-чуть. Ну, потому что правильно, щоб земля людям була. А що ж, продадуть зараз, далі що робити? Акція триває близько 2 годин. І вже цього тижня харківські аграрії збираються на всеукраїнську акцію протесту до Києва. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство «Телевідня новості».